ні органи місцевого. В Одесі створили коаліцію громадських організацій, яка працюватиме над реанімаційним пакетом реформ. Саме так активісти назвали ту сукупність ініціатив, яку з часом вони хочуть презентувати городянам та міській владі. В коаліцію увійшли фахівці в різних галузях, а реформи стосуватимуться прозорості системи закупівель, екологічних питань, сфери житлово-комунального господарства та інших аспектів муніципального управління. До коаліції увійшли комітет виборців, «Зелений лист», «Автомайдан», антикорупційний офіс та інші структури. И мы надеемся, что вот наше объединение, оно также продолжит историю тех объединений, которые были успешными, и принесет существенный вклад в развитие нашего замечательного города. Та методологическая база, которая формируется вокруг закона доступа до публичной информации, закона Украины про державные целевые программы и так далее, она позволяет каждому из членов гражданского общества вовлекаться и в том числе в процессы законотворчества. И поэтому именно вовлечение профильных специалистов позволяет действовать наиболее эффективно.